Міністерство у справах ветеранів продовжить працювати, ліквідовувати його не будуть. Про це сьогодні сказав Володимир Зеленський під час відкриття другого міжнародного форуму ветеранів та волонтерів у Києві. Міністерство у справах ветеранів ніхто не буде ліквідувати. Це ганебна інформація, ганебні чутки. Ми дійсно чекаємо від вас кандидатуру. Я не хочу сам обирати цю кандидатуру. Я хочу, щоб ви нам дали кандидатуру, яка є авторитетом і яка дійсно може очолити міністерство. Водночас окремого комітету Верховної Ради, що опікувався б тільки справами ветеранів, не буде. Його об'єднають із Комітетом соціальної політики.